Інжир – це субтропічне дерево до 12 метрів заввишки. Родом воно із Малої Азії. Дерево дає смачні плоди, їх ще називають фіги або інжир. Калорійність цього продукту досить низька – всього 49 кілокалорій. Тож за фігуру не хвилюйтеся. Правильно висушений інжир має колір від світло-коричневого до світло-бежевого. Плід трохи плескатої форми, а білий наліт – це глюкоза. Тож такі плоди найсолодші. Тож обирайте цей фрукт правильно і не купуйтесь на глянцеву картинку. К сожалению, в нашей местности он не вызревает, любит теплую погоду, много солнца. У нас более доступен в виде уже высушенного продукта. И в качестве сухофрукта по утрам он будет крайне полезен, потому что он действительно богат мінеральними веществами. Інжир їдять у вигляді свіжих фруктів. Найчастіше вони фіолетові, але можуть бути і жовтими. Солодка м'якоть всіяна насінням, і інжир вживають разом із ним. Вважається, чим його більше, тим плід смачніший. Щоб отримати максимум користі, слід з'їдати по 2-3 фіги за півгодини до прийому в їжі. Як добавка к утреннему раціону, це дуже хороший продукт. В вечірнє время їсти його вже не стоїть. Ну, так же, как и любые сладости. То есть любые сладости в вечернее время принесут вред организму. То есть мы должны это понимать. Але пам'ятайте, інжир треба виключити із раціону, якщо у вас діабет, подагра, гострі захворювання шлунково кишкового тракту. Отож, досконало вивчіть свій організм перед вживанням цього продукту та сміливо додавайте у своє життя нових смаків та дбайте про своє здоров'я.